Вітаю вас на першому міському консиліумі. Тут ми завжди піклуємося про ваше здоров'я в рамках цього проєкту разом з нашими лікарями, з нашими експертами. І сьогодні темою нашої програми стане превентивна медицина, або, як ми в мирні часи казали, профілактична. Чому ми говоримо саме про це? Не перемикайте свій канал, тому що всі ми прагнемо перемоги, тому що ми всі хочемо, щоб вже завтра, прокинувшись, ми побачили у новинах, що Україна перемогла, і Україна починає мирне життя. Але буде дуже образливо, якщо ви не доживете до цього моменту, якщо захворієте на коронавірус чи будь-яку іншу інфекцію, або буде якийсь психічний розлад, і ви пропустите цю новину. Є такі міри в медицині, які навіть під час воєнного стану треба їх притримуватися, і треба робити все можливе, щоб зберегти своє здоров'я. І почну я з новини. Від учора в Одесі запрацювала безкоштовна гаряча лінія психологічної підтримки. Ми вже знаємо, що зараз психіатри та психологи – це також воїни, які допомагають якось пережити нам ту ситуацію, що навколо, бо люди не були готові, попри те, що ще у 2014-му майже почалася в нас така ситуація гостра з Росією, війна, повномасштабне вторгнення ми відчули тільки от 24 лютого. Цілодобову консультацію можна отримати за номером 1550, повідомляють у Одеській мерії. Дзвінки приймають професійні лікарі-психологи. Вони надаватимуть допомогу людині, яка відчуває страх та апатію, не може впоратися з тривогою та не може допомогти заспокоїтися близькій людині. І саме про психічну та психіатричну допомогу. На початку нашої програми ми поговоримо з постійним експертом консиліуму, з Ганною Морванюк. Ганна зараз на робочому місці, вона виконує свої обов'язки, допомагає пацієнтам, тому саме отак на включенні ми з нею поспілкуємось. Доброго дня, Ганна. Доброго дня, дуже рада вас бачити. Так, ми теж раді вас чути, ми раді вас бачити. Ганно, ну, по-перше, давайте таке питання сьогодення. Чи працює центр ваш, чи надаєте допомогу, та як з пацієнтами, як вплинула на них така ситуація, що наразі ми маємо? Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми працюємо. Наш центр, Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я, працює, в принципі, в штатному режимі. Ми чекаємо на наших пацієнтів. Працюємо ми лише, в принципі, що змінилося. Раніше ми працювали з 9 до 16.15. Зараз ми працюємо з 9 до 14.00. Що ж стосується наших пацієнтів, на жаль, кількість загострень, саме хронічних психічних захворювань, підвищилася. В першу чергу це через безсоння у наших пацієнтів. По іншій стороні, у нас ще дуже велико багато тривоги та напруження. На жаль, більшість з них, вони, знаєте, це старі, Ганно, це старі ваші пацієнти, це які в вас вже були, чи це нові люди, які от таким чином майже місяць пройшов, 24 лютого, завтра 24 березня, це нові пацієнти, чи це ті, кого ви вже доглядали, дивилися за їх здоров'ям? Це і ті пацієнти, за якими ми вже доглядали, так і дивилися за їх здоров'ям. Тобто це пацієнти, які мають хронічні психічні захворювання. І, на жаль, додалося ще велика кількість вже пацієнтів, які звернулися до нас вперше. Бо не можуть витримати, так, цієї напруги. Ганно, скажіть, будь ласка, от зараз ми багато говоримо про такий синдром такої так званої безпеки. От зараз навіть мої колеги, коли лунає повітряна тривога, каже, ой, зараз магазин закриється, піду я куплю щось додому. Або не йдуть в укриття. Або кажуть, та, господи, якісь там мої знайомі, в нас бухкає за вікном у Києві, наприклад, вже майже місяць. Нічого, пішла, зварю там якусь їжу чи почитаю книжку, нічого не буде. Звідки береться такий синдром безпеки, нібито все нормально. Ми звикаємо до цієї ситуації?
Так, на жаль, тут треба зрозуміти, що наша психіка, вона втомилася. І якщо в самому початку у нас була гіперреакція, тобто ми прислуховувалися, чи десь не вибухає, ми постійно там глядалися, чи щось не сталося, що змінилося, зараз, на жаль, ми вже втомилися від цього. І наша психіка, вона починає, з однієї сторони це погано, а з іншої сторони добре. Чому? Тому що вона каже, ми продовжуємо жити, я зараз продовжую жити. Так, дійсно, навкруги є проблеми, ми розуміємо, що йде війна, але принаймні я можу там сходити в магазин, поїсти, поспати, я знаходжусь тут. Інколи це може зіграти таку, знаєте, погану штуку, тому що ми будемо думати, що ну, нічого, нічого страшного. Але з іншої сторони, я би не хотіла дуже це нагнітати і казати, що кожного разу, коли працює наша сирена, потрібно йти в бомбосховище. Так, я розумію, що якщо що стосується безпеки, це потрібно робити. Але що стосується психіки, якщо людина буде постійно ходити в бомбосховище кожного разу, і зрозуміло, що можливо це її спасе життя на якомусь етапі, а з іншою не усі можуть це витримати. Ну, тут ви намагаєтесь знайти таку золоту середину, так? Якщо наші рятувальники, ДСНСники кажуть, ні, от лунає тривога, йдіть. Ну, якщо в людини є якесь укриття десь поруч, там, якщо це приватна домівка, то це своє там укриття, якийсь підвал, або там, да, в багатоповерхівці, то бігти до бомбосховища за два квартали навряд чи кожного дня набігаєшся. Але тут для психіки, я так розумію, краще десь таку золоту середину, так, зберігати. Так, розумієте, тому що наша психіка, вона хапається за все те, що було раніше, що було стабільним. А стабільне – це саме наше помешкання, де ми живемо. І ми, наша психіка намагає знайти стабільність, що я там залишуся вдома, я знаю правила двох стін, так, зрозуміло, що я не буду спати біля вікна, я не буду знаходитися біля вікна, я, можливо, зашторю ці вікна або обклею їх, але я буду, наприклад, в коридорі, але я буду вдома. Ано, ви кажете про свій рідний дім. Скажіть, будь ласка, як адаптуватися людям, які покинули цей рідний дім? Наразі на Одещині досить спокійно, але ми бачимо, що багато людей також поїхали зі своїх домівок. І отже, ці люди, вони дуже переживають таку складну ситуацію. Вони знаходяться, декому вдалося зняти квартиру, а дехто проживає в такому великому приміщенні, де є тільки ліжко і там мати з дитиною, і немає майже відчуття того дому, ти як в багатому такому гуртожитку знаходишся. Оце відчуття втрати своєї домівки, воно якось є психологічно, впливає на нас? Так, воно дуже психологічно впливає. Це, по-перше, ми розуміємо, що цим людям їм треба було ще й прийняти рішення, щоб їхати. Потім вони розуміють, що вони далеко від свого дому. Найчастіше всього тут залишаються батьки, так, або чоловік, знаходяться в іншому місті. І людина знаходиться постійно в такому, знаєте, амбівалентному стані. Вона нібито хоче повернутися додому, але розуміє, що тут вона в безпеці. Там вона не буде в безпеці зараз вдома. Але, на жаль, постійно такі, знаєте, можуть виникати якісь симптоми емоційної лобільності, може виникати безсоння, може виникати депресія в цей час. У багатьох виникає ще почуття сорому. Тобто вони так, що я в безпеці в цей час, так. Я в безпеці цей час, а інші ні. І в це них... відчуття, мені здається, ви знаєте, іноді навіть в мене таке відчуття. Я в безпеці, в теплі, є вода, є електрика, а десь люди є на передовій. Вони, ну, я не воїн, я не можу конкурувати тут в цьому плані, але є люди там, медики, які допомагають, да, або волонтери десь на передовій навіть, вони їздять там, їжу довозять. І здається, що ти в цей час в безпеці, і якось стає соромно тобі за те, що ти не там. Ну, я розумію, що це, мабуть, таке хибне відчуття, воно не повинно з'являтися, але ж воно є. Так, воно з'являється, і тут дуже важливо якісь звичайні прості речі, тобто не такі, як там заземлення, це вже саме психологічна допомога, щоб повернутися тут і зараз, що зараз я в безпеці, я зробив це там заради там моєї дитини, або є якісь інші речі, на які потрібно опиратися.
Насправді це ж почуття сорому або якесь почуття безпорадності, воно не допомагає. І навіть я вже знаю декількох людей, які спочатку поїхали, а потім повернулися. Тому що вони не змогли витримати там. Ну, ви не витримали, так, там, так. В тій ситуації, яка склалася. Бо вдома, вдома стіни допомагають, є така приказка в народі. Ага, ну, скажіть ще таке питання. Як впоратися людині, яка поїхала будь-де нашою країною або країною сусідньою, десь подорожує, і вона дізналася, що її домівки вже немає. Тобто побачила кадри десь на телебаченні, або їй сусіди написали, що зруйновано, повертатися більше нема куди. Кажуть зараз психологи, що на цьому можна якось зациклитися і сконцентруватися і втратити зв'язок з реальністю. Як відпустити свою домівку, як змиритися з тим, що її більше нема? Ну, в першу чергу, це ще вже казала, це оце заземлення. Тобто зрозуміти, що так, можливо, я втратив домівку, сказати, що це дійсно так і є. Це називається як таке радикальне прийняття ситуації. В мене немає більше мого будинка, мого дому, але в мене є я. Я зараз в безпеці. Я зберегла своє життя, зберегла своє життя своїх рідних. І потрібно збирати все в собі, всі ресурси і продовжувати жити. На цьому життя не зупиняється. У нас може бути ще декілька будинків, але життя воно у нас одне. Ви знаєте, я десь чула, що навіть деякі психологи рекомендують написати такий собі список того, ну, навіть таке ритуальне таке прощання зробити. Ну, в мене може не стати домівки. От прямо написати і побачити це, що в мене може не стати домівки. Або міста навіть. Ми бачимо зараз, нема вже Маріуполя, Волновахи майже, там зруйновані міста та містечки. Просто не то, що домівки, міста, де ти жив, і рідного міста, де ти народився, десь закохався вперше. Ти просто вже не побачиш таким, яким воно було. І от психологи кажуть, напишіть всі ті речі і якось ритуально з ними навіть вже там попрощайтеся. Чи це допомагає? Може потім після цього радість буде ще більшою, коли ти побачиш там рідну якусь лавочку біля свого дому і до тебе прийде щастя ще більш від того. Ну, знаєте, тут така ситуація, взагалі кожна людина, вона реагує по-своєму. І коли в нас зараз усіх гостра реакція на стрес насправді. І тут почуття, я не дуже б їх, знаєте, так зачіпала. Тут важливо, щоб людина вміла ще реагувати тілом. Наприклад, якщо вона почула якісь невтішні новини, або вона починає писати цей список, вона починає ридати, тремтіти, не потрібно себе стримувати. Тобто оці всі наші соматичні реакції під час саме гострої реакції на стрес, вони допомагають нашому тілу вивільнитися від стресу. Тому я б навіть не казала про те зараз, щоб писати саме отак списки, а якщо ви про це навіть думаєте і починаєте плакати, то це нормально. В даному випадку це нормально. Або якщо ви починаєте там трястися, або якось ще тіло реагує, це нормально. Хай виходить оця енергія. А як воно буде, ніхто не знає, як воно буде. І потрібно розуміти, що зараз оцінювати все на даний момент. Тобто зараз добре і все буде добре. Якщо так станеться, що немає будівлі, значить так станеться. У мене життя продовжується і, як то кажуть, дасть Бог, буде ще один дім, і ще один дім, і ще один дім. Ви знаєте, кажуть зараз, що якщо раніше людина щось відкладала, якимось там відкладеним життям, та я ще поїду, та я ще побачу, зараз як нібито не на черновик, а як на чистовик почали жити, і ми почали бачити життя вже крізь цю війну, ну, більш реально, так, і бачити цілі, які насправді нам потрібні, а не те, що нам якось суспільство нав'язало, так? Так, ми змінилися. Ми змінилися, змінилися наші цінності, змінилися наші якісь, можливо, цілі, так, ми стали інші.
Дуже дякую вам за вашу таку відповідь вичерпну. З нами була Ганна Морванюк, кандидатка медичних наук, лікарка психіатричного відділення Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я. Дякуємо, що залишаєтеся в Одесі і допомагаєте нам, одеситам, мешканцям області, зберігати свою психіку здоровою та у тонусі. Дякую вам, Аню. А ми продовжуємо, і зараз ще одна превентивна міра, про яку ми забуваємо, це щеплення. І щеплення наразі дуже важливе, про це наголошують багато лікарів, бо ви знаходитесь в якійсь незнайомій компанії, ви не знаєте, хто поруч із вами, ваші діти там, ви багато знаходитесь десь в укриттях, ви їдете кудись, де можете натрапити на хворобу, якої не очікуєте, чи на вірус. І особливо це касається правця. Це хвороба, про яку ми мало чуємо у мирному житті, але правець переслідує нас саме коли ми маємо обмороження або якісь рани, або це наші бійці, які мають якісь поранення. Давайте послухаємо невеличку пораду, яку Центр медичного нашого здоров'я підготував щодо щеплень проти правця і повернемося у студію. Столбняк является инфекционным заболеванием, возбудителем которого является спорообразующая инфекция Clostridium tetanus, характерной особенностью которого является то, что она находится в виде спор, и эти споры находятся в земле. Человек может заразиться через открытую рану при контакте с землей. Учитывая военное время, то есть там, где есть высокий риск минно-взрывных травм, которые характеризуются высокой степенью контаминации через землей, либо элементами, вторичными осколками, в которых может быть и земля, и споры столбняка. То есть, еще раз, риск заражения столбняком во время боевых действий вырастает в разы по сравнению с мирным временем. Она подразделяется на две такие глобальные ветки. Это плановая профилактика столбняка и экстренная профилактика столбняка. Если говорить про плановую, то это курс плановых прививок, который заключается в введении столбнячного анатоксина. Это может быть в виде прививки АКДС, либо АДСМ, либо СА, оно же столбнячный токсин. Изолированный. По курсу, если говорить по деткам, то это в 2, в 4, в 6 месяцев, в 18 месяцев, в 6 лет, в 16 с последующей ревакцинацией каждые 10 лет для взрослого человека. Если говорить про экстренную профилактику столбняка, она зависит от того, был до этого вакцинирован человек или не был. Для экстренной профилактики столбняка мы применяем, опять же, тот же самый столбнячный анатоксин, либо он может быть в виде прививки АДСМ и специальная противостолбнячная сыворотка. Она может быть так называемая ПСС, противостолбнячная сыворотка непосредственно, либо ПСЧИ, противостолбнячный человеческий иммуноглобулин, который является менее аллергогенным. Но опять же, для того, чтобы не говорить про экстренную профилактику столбняка, лучше заблаговременно привиться по схеме. Если человек вакцинирован планово, то у него нет никакой необходимости в плане экстренной профилактики столбняка. Если произошло ранение и есть ли риск столбняка, мы в первую очередь должны проверить вакцинальный статус человека. То есть, если он вакцинирован по календарю, то есть у него все ревакцинации произведены вовремя, то в принципе лечится просто рана. Если же человек не вакцинированный, либо вакцинальный статус неизвестен его, то ему проводится экстренная профилактика. Опасность столбняка заключается в том, что эта инфекция очень-очень плохо поддается лечению и имеет очень высокую степень летальности при несвоевременном лечении, либо при отсутствии такового. Но опять же, для того, чтобы избежать вот этих проблем, самый лучший вариант – это плановая вакцинация.
Отже, ви зрозуміли, що дуже важливо зараз вакцинуватися. Ми поговорили тільки про правець, зараз нам розповів лікар у відеосюжеті, але от з нашим гостем Костянтином Рогачем, вітаю вас, Костянтине, сімейним лікарем, фтизіатром, ми поговоримо ще й про інші щеплення. Костянтине, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо зараз притримуватися як дитячого календаря, так і для дорослих профілактичних щеплень? Ну, по-перше, доброго дня, ми з України. Я вважаю, як лікар, що тема зараз щеплень профілактичних під час бойових дій, під час війни є надважливою. І саме зараз можна про це думати в розрізі тих подій, які можуть статися після саме військових дій, після війни, після її закінчення. А це нам говорить про те, що, на жаль, більшість інфекційних захворювань, вони будуть збільшуватись. І саме зараз мій колега Олександр говорив про щеплення проти правцю, це, в принципі, саме під час бойових дій дуже важливо. Тому треба говорити і треба профілактувати те, що ми можемо наразі зробити. От ви знаєте, була така остання інформація, що в Україні щоденно фіксується 5-6 тисяч нових випадків коронавірусної хвороби, про які ми майже забули, про ці віруси і коронавірус в їхньому числі. Про це заявив наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І він каже, коронавірус нікуди не зник. Наразі у медичних закладах перебуває понад 4 тисячі пацієнтів з ковідом. Більшість з них – це важкі хворі, котрі потребують кисневої терапії. Також він зауважив, що через війну і бойові дії не всі лікарні надають статистичні дані, тобто 5-6 тисяч – це ті, які ми маємо змогу отримати. Тобто, як я казала на початку програми, ми всі чекаємо на перемогу України, але хтось може не дочекатися саме тому, що десь пропустив оце щеплення і опинився в лікарні під кисневою терапією. В мене навіть є дві родини, які поїхали, одна в іншу країну, одна в інший регіон нашої країни, і обидві ці родини захворіли родинами цілими на коронавірус і лікуються. Ну, на щастя, легкою формою, але є такий факт. Скажіть, зараз в нас роблять цю вакцину від коронавірусу. Чи підтримує Європа? Я знаю, що скасували вимоги щодо цих щеплень, але чи там можна зробити їх? Десь у Європі? Проблема ковіду є досі актуальною. Дійсно, ми не маємо, я думаю, що всі статистики по Україні, особливо в тих регіонах, де проводяться бойові дії активні. Але в нашому регіоні, я спілкуюся зі своїми колегами, хто стикається з больними хворими на ковід, і саме ті пацієнти, саме мої пацієнти, які поїхали за територію України і знаходяться зараз в багатьох країнах Європейського Союзу, вони відмічають одні зі скарг саме про прояви ковід-інфекції, і тестування проводять в цих країнах на ковід, і дійсно люди продовжують хворіти. А зараз ми маємо навіть інформацію з країни Китай, де знову збільшується захворюваність на ковід, тому це є актуально. Так, вони навіть закривали деякі регіони, такий, як у нас, локдаун був, ми вже це слово теж вже забули, локдаун. На жаль, а може не на жаль, не знаю. Що стосується саме вакцинації в нашому регіоні, то це є можливим. В нашому місті є пункти щеплень, де можна прийти і безкоштовно вакцинуватися, кому потрібна бустерна доза. Хто ще, в принципі, не вирішив і не вакцинувався, то це є можливим повністю. Так само, як і є можливість вакцинації, наскільки мені відомо, від моїх пацієнтів, які знаходяться за територією України, і в Молдові, і в Румунії, і у Франції є можливість вакцинації від ковід. Тому не треба нехтувати цим, якщо є така хоч невелика можливість, треба її користуватися. Так, зробити. І, до речі, я вам нагадаю, що гроші держава досі сплачує за щеплення від коронавірусу. І це безкоштовно. Для когось це буде підтримкою фінансовою, а для когось є змога зробити пожертву нашій армії, нашим
нашим ЗСУ для того, щоб і ви будете здорові, і наша армія також отримає ще додаткову підтримку, будь-яка то перша доза чи вже бустерна, як так, каже Костянтин. Ви також багато працюєте з дітками. Скажіть, оці щеплення, які за календарем нашим національним, чи ми робимо їх зараз, чи ми рекомендуємо їх робити дітям, та чи є всі вакцини, які потрібні? Якщо ми говоримо про профілактику, вона завжди є такою нагальною потребою, і якщо є, хоч, повторюсь, якась найменша можливість вакцинуватися, то це треба робити. Наразі ми маємо дуже багатьох діток, які поїхали за територію країни, але все одно вакцинація повинна бути продовжена. І якщо ми говоримо саме про Одеський регіон, про моїх пацієнтів, то дуже дітки народжуються, і вакцинація вона йде за своїм графіком, за планом. Ми вакцинуємо, мої колеги, хто працює в Одесі, вакцинують в дитячих поліклініках, в клініках приватного сектору. Вакцинація продовжується, і є можливість, є наразі всі вакцини, які для цього необхідні, тобто батьки можуть навіть вибирати саме якою вакциною вони хочуть вакцинувати свою дитину. Вакцини є і в пологових будинках відразу після народження дитини, коли ми говоримо про щеплення від туберкульозу та від гепатиту Б. Тобто це потрібно робити надалі. Що стосовно діточок, які поїхали за територію країни, також мені відомо від моїх пацієнтів, які зараз знаходяться в країнах Євросоюзу здебільшого, там вакцинацію треба продовжити, і дуже багато питань. Ми може почекаємо трошки там, тиждень, два, місяць, зараз вже і більше строки, ми не знаємо, на жаль, не знаємо, коли закінчиться війна, коли ми з вами будемо вже просто жити і старатися просто змінити цей стан речей наразі. Тому дуже важливо продовжити вакцинацію, якщо це саме можливо зробити в тому місці, де ви знаходитесь, це треба робити. Дуже також багато діточок знаходяться, наприклад, не в Одесі, а в Одеському регіоні. Це різні райони. Або в сусідньому, або десь сусідніх, на західній Україні. Так, на заході країни. Це треба робити. Питайте в амбулаторіях, поліклініках, на ФАПах. Зараз всі дуже відкриті, дуже багато інформації є в інтернеті, її можна знайти. І вакцинацію, якщо це можливо, треба продовжити за календарем. Скажіть, а ви не знаєте щодо щеплень, які не входять до нашого національного календаря, а люди опинилися в країнах, де їх більше? Чи можуть вони їх там зробити таким шансом скористуватися, зробити те щеплення, яке в Україні коштує якихось грошей? Так, всі ці вакцини, багато вакцин, які не входять в наш календар національний, вони входять в національні календарі і графіки щеплення країн Євросоюзу. І в залежності від країни, наскільки мені відомо, знову ж від моїх пацієнтів, є можливість в деяких країнах зробити ці щеплення. Наприклад, це щеплення від гепатиту А, щеплення від вітряної віспи, від менінгококової інфекції, від пневмококової інфекції. Тобто це залежить від того, чи будете ви питати лікарів на місці або волонтерів, які можуть допомогти з цією інформацією. І в залежності від країни така можливість дійсно є. Є навіть щеплення, вакцини, які не зареєстровані в Україні. Наприклад, вакцина від менінгококу серотипом Б. Її ще до війни дуже багато батьків їхали для того, щоб зробити спеціально, в інших країнах. Туризм був. Наразі, я думаю, що є така можливість, просто треба питати. Так, я знаю, що багато надають допомоги у країнах Європейського Союзу, здебільшого, куди поїхали наші співвітчизники, і там дуже активно допомагають всіми, якими тільки можливо, методами і засобами. Ще в нас почалася от зимою всеукраїнська кампанія щеплення проти поліоміеліту, наразі також маємо невелику статистику. Зараз наша медична система у більшості спрямована на допомогу нашим захисникам, але моніторинг каже нам, що станом на 11 березня понад 51 тисячу дітей віком від 6 місяців до 6 років отримали щеплення проти поліоміеліту. Ми попереджали, нагадаю, в нас був у Рівненській області спалах, ми думали, що буде якась така епідемічний спалах у нас,
І є найвищі показники охоплення у Дніпропетровській, Кіровоградській та Луганській областях. До речі, Луганська область – одна з найгарячіших в нас теж. Але от бачите, які великі показники. Я так розумію, що в Одесі також продовжується щеплення діточок і різними вакцинами. Що це за вакцини? Я знаю, що одна – це яка колиться, так, а одна – оральна, яку крапельки, які ми дитині даємо. У нас є два типи вакцин, які наразі в Україні використовуються за календарем щеплень. Це є інактивована вакцина, так звана ІПВ. Вона є різних виробників в Україні і в поліклініках на державному рівні. Також можна її придбати в приватному секторі. І також вакцина є оральна, так звана поліомієлітна, жива вакцина, яка також використовується за календарем. Всі вони є в Україні, і дійсно останні місяці, вже в цьому році, багато батьків питають саме за цю вакцину, саме за захист від поліомієліту. Дійсно, ця інформація є, вона поширюється, і батьки, вони насторожені і питають. Є можливість, треба йти, дійсно вакцинуватися, бо якщо в нас ще до бойових дій був спалах поліомієліту, то, на жаль, дуже велика ймовірність того, що цей спалах, він продовжиться. Так, і ми можемо нагадати, до речі, нашим батькам, що дуже легко передається поліоміеліт, і ми не знаємо, наскільки там, в якій компанії наші діточки, а вони граються під час міграції, переїздів, вони якось групуються, і ви не знаєте, чи може та дитина хворіти, і це дуже таке контагіозне, як кажуть лікарі, дуже швидко може заразитися дитина, якщо вона не щеплена, то будуть такі важкі наслідки. І в разі, якщо немає можливості, наприклад, використовувати якусь одну з вакцин, можна переключатися на іншу групу. Наприклад, в країнах тієї ж самої Європи використовують вже багато років тільки інактивовану вакцину, тобто та вакцина, яка саме колиться. І в Україні часто я бачу приклади, що дійсно використовується інактивована вакцина з таким же самим успіхом і результатом. Ще хотів би сказати декілька слів щодо графіків вакцинації, щодо саме щеплення, які вже дитина отримала. Бо дуже багато сімей, родин вже поїхали за територію України, і багато питань. Будь ласка, надайте нам інформацію про те, які щеплення в нас є. Тобто картку чи якісь? Картку, да, в нас є форма 063, в нас є там паспорти вакцинації, сертифікати вакцинації, які можна оформляти. І зараз в електронному вигляді є можливість в лікарів або системи eHealth. На жаль, не всі ще користуються цією системою електронною, де вноситься вакцинація. Там можна зайти на свою сторінку і там запросити, і побачити цей документ, який вже дитина зробила. Але, на жаль, так як система ведеться ще не так довго, є багато дітахів, у яких деякі вакцини, які були раніше зроблені, вони не внесені в цю систему. Але все одно питайте, будь ласка, педіатрів своїми враженнями. Я відправляю своїм пацієнтам електронну форму, навіть просто сканований варіант з печатками. Це сприймається майже в усіх країнах, які вже задавали мені ці питання. І діти продовжують вакцинацію, маючи на руках дійсно документ того, що вже зроблено. І вони розуміють, лікарі на місцях розуміють, що треба продовжити. Так, до речі, я бачила інформацію щодо щеплень від ковіду. В деяких країнах просять все ж таки таку стару форму з печаткою лікаря. Тому, якщо хтось ще не поїхав або збирається кудись переїжджати, обов'язково візьміть або попросіть, або якось там зробіть якусь таку копію, вам надішлють хай ваші лікарі, тому що не завжди наша дія, вона майже всюди сприймається, так, але є деякі питання. Краще попросити лікаря все ж таки надати нехай навіть скановану копію з печаткою і з підписом лікаря. Костянтине, не можу вас не спитати, на останок ще таке, ми з вами багато говорили про те, що вітаміни зайві, вони майже зайві завжди, що треба вітаміни отримувати з їжі, треба вітаміни отримувати з повітря, гуляти, дихати, на сонечку бути, щоб вітамін Д отримати. Зараз не всі повноцінно харчуються, не всі в такому більш-менш спокійному стані, багато людей стресують, і діточки в тому числі. Зараз, що скажете, потрібні нам вітаміни
якісь комплекси, якщо вони є, стояли або десь в аптеці ми їх знайшли, чи не потрібні? Ну, по-перше, треба, мабуть, подумати про те, де їх дійсно взяти, бо наразі дуже багато лікарських засобів і так само і вітамінних препаратів, я вже на собі це відчув по своїх пацієнтах, просто немає наявності в країні, але якщо навіть є, то на великій кількості, можливо, не ті, які потрібні. Якщо ми дійсно говоримо про регіони, де зараз активні бойові дії, там просто, ну, я думаю, що не до того зовсім. Якщо ми говоримо про території, як наша, де бойових активних дій немає, де, в принципі, є можливість знайти повноцінне, ну, майже повноцінне харчування, то треба саме все одно орієнтуватися на харчування, по-перше. Є випадки, коли, наприклад, дорослі або діти мають якісь хронічні захворювання. І наразі ми, на жаль, маємо ситуацію, коли деяких ліків просто не можна знайти. Я маю на увазі ті препарати, які повинні постійно бути використані при якихось хронічних захворюваннях. І тоді можуть виникати дефіцити, саме і вітамінні дефіцити, тому є сенс, якщо ви знайшли в аптеці полівітамінний препарат, то, в принципі, за інструкцією можна прочитати, як його приймати і розпочати прийом як дорослому, так і дитині. Але якщо ви розумієте, що, в принципі, харчові продукти воно є, і дитина не є хронічно хворою, немає якихось серйозних захворювань наразі, то краще ці вітаміни отримати з продуктів харчування. Я дуже дякую вам за вашу консультацію, таку онлайн-телевізійно-радійну нам. І ще раз хочу підкреслити, вакцинуйтеся. Щодо медичних гарантій, які нам надає Національна служба здоров'я України. Ми зараз поспілкуємося з представником служби, але спочатку давайте подивимося роз'яснення для жінок щодо пологів. Як зараз вони забезпечуються під час воєнних дій на території України, який алгоритм склала служба. Доброго дня! Національна служба здоров'я України вітає вас! У цьому роз'ясненні ми розкажемо, що потрібно знати про ведення вагітності та медичну допомогу при пологах в умовах воєнного стану. Вагітні жінки, як і раніше, мають право вільно обирати медичний заклад, де спостерігатися і де народжувати. Місце реєстрації чи проживання при цьому не має значення. Це означає, що внаслідок переїзду в інші регіони країни через бойові дії жінки можуть отримати необхідну їм медичну допомогу безоплатно. Це стосується і тих, хто залишився в регіонах, де доступ до медичної допомоги ускладнений через бойові дії і є необхідність змінити лікарню. Тож, незалежно від терміну вагітності, а також від того, чи ставала вагітна раніше на облік, вона може обрати будь-яку найближчу лікарню, яка надає медичну допомогу за пакетом ведення вагітності в амбулаторних умовах і розрахувати на медичний супровід безоплатно. 711 закладів по всій країні надають послуги з ведення вагітності. Щоб знайти ці заклади, зателефонуйте до контакт-центру НСЗУ 1677. Оператори працюють у робочі дні з 9 до 18 години. Вони допоможуть знайти найближчу лікарню. А згодом зателефонуйте безпосередньо у медичний заклад, щоб уточнити графік роботи і записатися на прийом. З міркувань безпеки перелік медичних закладів наразі ми не повідомляємо. Звернутися можна і без направлення, якщо є у пацієнтки декларація з лікарем. Направлення може бути як електронним, так і паперовим, і виписує його лікар, з яким укладена декларація, або лікуючий лікар. В умовах воєнного стану лікарі готові йти на зустріч пацієнтам і приймати їх без направлень. Направлення для пацієнток, які переїхали в інші регіони і хочуть звернутися в іншу лікарню, може створити лікар у перший день візиту. У медзакладах, які мають відповідний договір із НСЗУ, вагітні жінки зможуть спостерігатися безоплатно і отримати весь перелік необхідних послуг – від розробки індивідуального плану ведення вагітності до необхідних лабораторних аналізів та інструментальних обстежень. Так, гінеколог призначає пацієнтці необхідні аналізи і тести, здійснює огляд за допомогою УЗД, оцінює стан плоду, визначає фактори ризику, готує до пологів тощо. Ці послуги надаються амбулаторно. Якщо пацієнтка потребує госпіталізації, гінеколог направляє її у стаціонар. Щодо медичної допомоги при пологах, договір із Національною службою здоров'я на цю послугу мають понад
3 сотні медичних закладів. Найбільше їх на Львівщині – 22, на Одещині – 21, по 17 у Вінницькій, Дніпропетровській та Черкаській областях. Жінка має право обирати будь-який заклад. Якщо ви переїхали в інший населений пункт і не знаєте, де знаходиться лікарня із пологовим відділенням чи пологовий будинок, зателефонуйте на номер 1677. На пологи породіллі потрібно брати при можливості посвідчення особи, обмінну карту, речі індивідуального користування для себе і дитини на час перебування у лікарні. Якщо жінка не має чогось із вказаного переліку, їй не відмовлять у наданні медичної допомоги. Жодних благодійних внесків не потрібно. Все необхідне – і ліки, і медичні вироби – входить у безоплатний пакет послуг. Безоплатні пологи включають надання медичної допомоги при пологах з черговою акушерською бригадою, зокрема партнерські пологи, плановий чи ургентний, кесарський розтин, а також знеболення під час пологів, оперативних втручань та післяпологових процедур, моніторинг стану породіллі та дитини, усі необхідні лабораторні та інструментальні дослідження, скринінг критичних вроджених вад серця, щеплення дитини за календарем, харчування у стаціонарі. Отримати медичну послугу безоплатно можна, звернувшись самостійно до пологового, або ж за доставленням бригадою екстреної медичної допомоги, також за направленням лікаря або за направленням з іншого клінічного підрозділу лікарні чи іншого медзакладу. Радимо заздалегідь обрати та записати номер телефону пологового будинку, у якому плануєте народжувати, а також мати контакти територіальної оборони, представники якої допоможуть дістатися до лікарні під час комендантської години. Дякую за увагу, бережіть себе та близьких, Україна переможе! Отже, почули інформацію актуальну щодо того, як наші породілля можуть отримати під час воєнних дій допомогу. Адже цей процес, такий радісний, народження дитини, не можна відкласти, як щеплення, про які ми говорили раніше. А саме зараз я дуже рада, що до нас зміг приєднатися представник Національної служби здоров'я України Роман Колонтай, виконуючий обов'язки директора Південного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Вітаю вас, пане Роман. Ви чуєте мене? Доброго дня. Доброго дня. Надіюсь, мене також чутно. Так, бачимо, чуємо. Романе, скажіть, будь ласка, от ми почули щодо пологів, як виконуються гарантії для наших жінок. Чи є змога виконувати інші такі положення, які були задекларовані? Чи є змога зараз виплачувати гроші нашим лікарням для забезпечення цих гарантій? Адже ми зараз багато чуємо, що всі зусилля українців направлені на те, щоб допомагати ЗСУ задля нашої перемоги, але лікарі – це також бійці, які на передовій. Так, вірно ви озвучили. Фактично, щоб слухачі розуміли, що на період дії воєнного стану більшість медичних закладів країни працюють в штатному режимі і надають медичну допомогу пацієнтам. Національна служба здоров'я України в свою чергу виплачує кошти медзакладам та робить все, щоб ці кошти безперебійно проходили ці оплати за надані медичні послуги. Хотів би зазначити, що пацієнти, які приїхали до інших регіонів через військові дії, можуть отримати необхідну їм медичну допомогу безоплатно в інших медичних закладах нашої країни. А Національна служба здоров'я України, відповідно, їх покриє фінансово. Ми всі розуміємо, що місце реєстрації пацієнта ніяк не впливає на надання медичної допомоги і надається безоплатно, так як це було і раніше, і наразі також це є. Алгоритм для пацієнта, він також залишився сталий, він активний наразі і в тому числі для внутрішньопереміщених осіб, яких у нас багато по території України. Це простий, потрібно зателефонувати в контакт-центр, якщо відповідні медичні заклади не зрозуміло, де вони знаходяться в даному населеному пункті, і в контакт-центрі дізнатися, де знаходиться найближча лікарня, яка надає ту чи іншу послугу медичну. Ну і далі вже звернути
звернуться в сам медичний заклад. Ми багато наголошували, пане Роман, ми багато наголошували на те, що повинна в мирні часи була бути декларація. Якщо в людини немає, ну або там, ну так склалося, вже багато років на це було, але немає. Це не вплине на надання медичної допомоги? Так, раніше в мирний час у нас, щоб скористатися програмою медичних гарантій, потрібно було мати електронне направлення. Було декілька змін за цей короткий період. Перше, це те, що отримати можна електронне направлення, а також ще існують у нас паперові направлення до того чи іншого лікаря. Це перше. Також хотів би зазначити, що медичні послуги, які потребує пацієнт саме невідкладні або екстрені, надаються також без направлення. До багатьох спеціалістів звернутися можна без направлення, це такі як стоматолог, нарколог, фтизіатр, гінеколог, психіатр та педіатр. І також без направлення та наразі Міністерство охорони здоров'я видало наказ про те, що на первинній медичній допомозі, незважаючи про чи є наявна декларація з даним пацієнтом, чи її немає, всі медичні послуги за даним пакетом надаються безоплатно і без прив'язки до декларації, в тому числі вакцинація, про яку колеги щойно говорили. Скажіть, а чи потрібно йти кудись у лікарню по місцю? От я побачила, була така постанова, саме міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко казав, що є представники медичних послуг, повинні якось зареєструвати внутрішньопереміщених осіб, ведення обліку їх повинно бути. Це тільки ті, що звертаються по допомогу, чи всі, хто кудись поїхав, повинен якось зареєструватися в найближчому медичному закладі? За роз'ясненням, за даним наказом, краще звернутися до представників територіальних, тобто до департаментів охорони здоров'я, але наскільки я розумію, фактично реєструється в окремій формі внутрішньопереміщена особа, яка звернулася за медичною допомогою. А щодо вторинного? Ми всі розуміємо, що можна... Фактично, ми всі розуміємо, що заключення декларації воно на сьогоднішній день є. Тобто людина, яка переїхала в інший населений пункт, може вибрати того чи іншого лікаря з первинної медичної допомоги і задекларуватися у даного спеціаліста. І на сьогоднішній день це не є проблемою. Так, скажіть, а чи працює програма «Доступні ліки» та за якими алгоритмами? Чи діє вона на нашій території, які є підконтрольними Україні наразі? Так, ми розуміємо, що пацієнти з хронічним захворюванням, для них важливо не припиняти прийом тих чи інших ліків, які призначив лікар. Для того, щоб контролювати свій стан і не доводити до того погіршення здоров'я. Для таких пацієнтів продовжує працювати програма «Доступні ліки». І також внесли послаблення, якщо раніше можна було виключно отримати ці препарати на підставі електронного рецепту, то наразі це може бути в тому числі і за паперовим. Тобто і так і електронний, і паперовий. До реімбурсації також відносяться інсуліни, і всі 47 препаратів інсулінів включені до реєстру лікарських засобів, які підлягають оплаті за програмою медичних гарантій, тепер повністю безоплатні на період військового стану. Якщо раніше потрібно було доплачувати за певні види інсулінів, то наразі не потрібно. І їх також можна отримати як за паперовим, так і за електронним направленням. Також якщо пацієнт знаходиться в тісній співпраці з своїм сімейним лікарем, він може отримати електронне направлення на телефон, підтвердження і отримати номер електронного рецепту на свій телефон і вже предоставити даний номер в аптечному пункті, і аптека відповідно його погасить, тобто видасть інсуліновий препарат. І Національна служба здоров'я України покриє витрати як по електронному направленню, так і по паперовому.
Скажіть, а, так, так. А скажіть, це вже доставлення ліків на території, які там тимчасово окуповані, це вже дія гуманітарних, так, служб гуманітарних коридорів, це не служба здоров'я займається цим національна, це вже інша так, якась, да, область. Так, все вірно. Так, все вірно. Національна служба здоров'я України адмініструє програму «Доступні ліки», тобто проводить, дивиться за механізмом цієї програми, а також оплачує витрати аптечних закладів, понесені з відпуском препаратів. Скажіть, будь ласка, чи наразі немає у вас такої інформації, чи достатньо лікарів у нас? Бо багато бачимо, що люди мігрують, їдуть в інші регіони. Я навіть бачила, що наш міністр закликав людей, фармацевтів та лікарів, які переїхали з діточками до інших регіонів України, ставати там до роботи, допомагати там, бо там більше стало людей. Не всі лікарі, що знаходяться в тому чи іншому регіоні, зараз таке велике навантаження зможуть витримати. Чи достатньо нам спеціалістів, чи ми тримаємо цю хвилю? Тут дві позиції, які я бачу. Перше, це те, що так, насправді, велика кількість, в тому числі лікарів, перемістилося в інші території України. Деякі з них приступають до роботи в нових закладах, деякі просто поки що переселяються і визначаються змістом свого перебування та роботи. Але фактично ми розуміємо, що ресурси наразі є. І ще хотів би повторитися, напевне, що виданий нещодавно наказ Міністерства охорони здоров'я для того, щоб кожен пацієнт отримав послуги по первинній медичній допомозі, має доступ, навіть якщо не заключає декларацію. Тобто, незважаючи на де ти задекларований, ти звертаєшся до будь-якого лікаря на первинній ланці, отримаєш в повному обсязі медичну допомогу на первинній ланці. Так, я бачила, що медичний сервіс Хелсі наш запускає безкоштовні консультації з лікарями за допомогою відеозв'язку на час війни. Це дуже також важливо. Навіть якщо лікар поїхав ваш, ви можете завжди отримати консультацію, як побачила медики усіх спеціальностей, як з приватних клінік, так і державних. Усі долучаються до цього онлайн-прийому і надають його безкоштовно. І кваліфікація усіх лікарів підтверджена Міністерством охорони здоров'я. Для цього лише треба саме медичним сервісом Хелсі користуватися для того, щоб отримати таку консультацію. Романе, і останнє питання до вас. Скажіть, на жаль, таке болюче. У всі часи є люди, не дуже чесні, так? Хтось намагається навіть під час війни щось собі отримати, якусь винагороду, вигоду. Якось скажіть, якщо люди за тими, якими вже багато років знаємо, що послугами, які надаються безкоштовно, їм натякають чи кажуть, що вони повинні щось сплатити, чи працює зараз гаряча лінія НСЗУ щодо скарг з цього приводу, чи можна звернутися? Хотів би зазначити, що Національна служба здоров'я України з початку введення воєнного стану навіть спростила і порядок фінансування, точніше оплат за медичні послуги. Це робиться швидше. Ці зміни спрямовані на те, щоб ми заклади максимально швидко отримали кошти і виплати максимально можливу суму коштів для медичних закладів. Якщо пацієнту, який скористався правом на отримання право отримати медичної допомоги в закладах, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України, і там вимагає той чи інший працівник даної лікарні кошти, або там говорить про те, що потрібно придбати ті чи інші ліки чи медичні вироби,
Це неправомірно, по-перше. По-друге, ми завжди на зв'язку. Контактний центр Національної служби здоров'я України працює в робочі дні з 9 до 18. Прошу звертатися. Далі, скоріше, в більшості випадків це спускають з центрального офісу до міжрегіональних департаментів, як представником якого я являюся. І далі ми вже в телефонному режимі і спілкуємося в тому числі з пацієнтами. Яким чином це забезпечується? І отримують консультації від нас. Тобто хотів би ще раз наголосити, що це являються неправомірні дії, це порушення прав людини в Україні. Дуже дякую вам, Романе. З нами був на зв'язку Роман Колонтай, виконуючий обов'язки директора Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Дякую вам, пане Романе, що ви працюєте і надаєте гарантії медичні, як і в у мирні часи. Це дуже важливо зараз. Слава Україні! Героям слава! Так, отже, бачимо, що дуже важливо навіть зараз, коли ми думаємо зовсім про глобальні речі, про нашу перемогу, яку ми знаємо, вже дочекаємося досить скоро, бути здоровими, зберігати здоров'я своїх діточок, своїх рідних. Робіть щеплення, звертайтеся до лікарів, вони працюють на містах і навіть в онлайн-режимі, якщо вам незручно до них доїхати. Будьте впевнені, що все буде Україна. Це був концерт. Побачимось.